О 14-й годині поблизу військового порту Очаків почали збиратись місцеві жителі. Наталя Петрова – дружина військовослужбовця. Говорить, щасливі зустрічати кораблі. З однієї сторони, це наша невеличка перемога, що росіяни нам їх віддають. Тільки шкода, що в такому ужасному состоянні, без зброї, без усього, без журналів. Хотілося, щоб вони йшли своїм ходом і були, як раніше, озброєні. О 15:20 перший стрійки військовий катер «Нікополь» з'явився в зоні видимості. Його ведуть два буксири. За 15 хвилин катер заходить в порт. О 16:30 в акваторію військового порту заходить військовий буксир «Яни Капу». Про те, що до акваторії порту зайшов катер «Бердянськ», стало відомо о 19:30. О 18-й годині біля прохідної порту почали збиратись місцеві жителі. Тут з родиною матрос військово-морських сил Юрій Лозенков. Чоловік був на одному з кораблів, які супроводжували катери та буксир з Криму. Говорить, за планами прийти мали в четвер. Все вдалося швидше. Гордості. Гордість, звичайно, гордість. Як це – повернути кораблі, які відібрали? Закону, незаконно, я в це не лістиму. Але їх відібрали. Це наша власність, і я вважаю, що це було неправильно. На 19-ту годину було анонсовано приїзд президента Володимира Зеленського. Чекали довше. О 22-й крізь металошукачі пропустили журналістів. О 23:35 на причал, де пришвартовані повернені кораблі, приїхала делегація. Президент підіймається на буксир та катери. Те, що ми побачили, дійсно не вистачає і обладнання частково, і не вистачає, ми говорили з адміралом, деякі речі я не можу сказати, не вистачає частини озброєння. Я побачив стан, буде розслідування, ми побачимо всі деталі. Ми обов'язково звернемось до російської сторони, щоб нам повернули все, що там є. А між іншим, паралельно ми готові відремонтувати. Поговорили з паном Воронченка, десь 3 місяці і все буде на ходу. Ремонтуватимуть кораблі на Миколаївському суднобудівному заводі, сказав командувач Військово-морських сил Збройних сил України Ігор Воронченко. Коли саме відправлять кораблі на ремонт, невідомо. Валентина Гурова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаївщина.